Впроваджувати чи ні християнські цінності в освіту? Це питання обговорювали учасники круглого столу, який відбувся в Українському гуманітарному інституті. Організатором виступив консорціум закладів післядипломної освіти. Гості обговорювали питання духовно-морального розвитку особистості в системі освіти. Керівники навчальних закладів, які засновані на християнських цінностях, поділилися досвідом. Так, в Українському гуманітарному інституті фундаментом навчального процесу є духовне і моральне виховання студентів. Ми вважаємо свою місію розповсюджувати ідеї християнської філософії освіти по всій Україні, по навчальних закладах різного рівня. Тому таке представництво, яке ми сьогодні мали, ми сподіваємося, що це буде великий такий інформаційний посил для вищих навчальних закладів, і для середніх, і для дошкільних. Учасники круглого столу зауважили, що духовно-моральний розвиток потрібно починати із раннього дитинства. Кожна ланка освіти повинна забезпечувати нові знання. Так, як це робиться в Українському гуманітарному інституті, де ми побачили усю вертикаль, яка гарно працює, і тому всі випускники залишаються на місці, немає відсіву, з дитячого садочку переходять у школу, зі школи переходять в інститут, ну а з інституту там вже буде магістратура. Щоб забезпечити безперервність духовно-моральної освіти, потрібно почати із підготовки викладачів. Для цього планують створити творчі колективи, які розроблять навчальні курси для кожної ланки. За підтримки Університету менеджменту освіти розроблять науково-методичні вказівки до цих курсів. Але успіх процесу залежить від керівників на місцях і батьків. Адже дозволити навчати школярів християнській етиці чи ні, вирішують саме вони. І плюс ще батьки. От коли дітки починають дітей духовно-морально виховувати, ставити питання: «Татусь, мама, а ти знаєш, що є Бог?» А батьки не знають, що відповідати, от тоді процес іде більш активніше. 2015 року релігійні організації отримали дозвіл засновувати навчальні заклади. Відповідний закон у липні підписав президент України. Раніше Міністерство освіти і науки ухвалило методичні вказівки для викладання християнської етики у дитячих садках. Для викладачів буде можливість підвищити кваліфікацію в Академії педагогічних наук. На сьогоднішній день, коли є розпорядження президента, коли підтримує міністерство, коли відкрили інститут, магістратуру в Академії педнаук України, будуть давати державний диплом, я думаю, що буде процвітання іменно християнського такого направлення. Духовно-моральне виховання отримало зелене світло. Ці заходи спрямовані на те, щоб християнські цінності стали помітнішою частиною освітнього процесу в Україні. Інна Сокольська, Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.